Засульська ОТГ створена 28 грудня 2016 року. Нині у її складі 38 населених пунктів та 10 старостатів. Це досить потужна громада. Голова ОТГ Сергій Бондаренко каже, сільських голів переконати об'єднатися було важко, і все ж домовитися вдалося. Цю роботу ми проводили системно, хоча це нелегко було переконати колег сільських голів у необхідності і потрібності об'єднання. Сьогодні 11 сільських рад входить в нашу громаду. Бюджет Засульської ОТГ на нинішній рік склав 137,2 мільйонів гривень. Найбільше з них, понад 52%, направлено на розвиток освіти, 19% – на державне управління, 7,1% передбачено на економічну діяльність, 6,5% – на соціальний захист і соціальне забезпечення, 5,5% – на культуру і мистецтво, 5,3% – на охорону здоров'я. Принцип у нас такий. Виникає потреба в якомусь старостаті вирішити питання глобальне, масштабне, фінансово-об'ємне. Ми направляємо туди кошти всі, які маємо. Виникає питання в іншому старостаті, вирішуємо там. Тобто самостійно не було такої можливості вирішувати ці питання. Сьогодні вона є, і я бачу в цьому переваги. І саме ці переваги сприяють запровадженню в навчальних закладах об'єднаної територіальної громади системи нової української школи. Учням вона дає не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Учасники престуру переконалися у цьому на прикладі Засульського ліцею. Ознайомилися вони із роботою некомерційного комунального підприємства «Центр ПСМД» Засульської сільської ради та будівництвом нової амбулаторії. Цей лікарняний заклад першим на Полтавщині уклав угоду із Національною службою здоров'я України та активно почав реформуватися. А от повсякденні комунальні потреби громади намагається оперативно вирішувати підприємство «Сяєво». Стараємося вирішувати ці питання, які пов'язані з допомогою для людей. Це і водопостачання, це і освітлення, це і прибирання території прилеглої, так сказати. Ну, в общем-то, роботи багато. Техніка на сьогоднішній день у нас є, техніка ще в нас, будемо казати, новенька. Косим, пиляємо, убираємо. Робота подобається. Роботи дуже багато, дуже. Ми замовляємо і оплачуємо роботи. Крім того, це підприємство вирішує питання водопостачання, водовідведення в наших населених пунктах, збирання сміття. Для цього всього діла, значить, рішенням сесії передано на баланс відповідну техніку і відповідні об'єкти комунальної власності. Підприємство у своєму арсеналі має 27 одиниць техніки – це трактори, екскаватори, грейдери, косарки. По можливості його парк поповнюватимуть новими агрегатами. За словами голови ОТГ Сергія Бондаренка, загалом такою потужною громадою керувати нелегко. Але тут не бояться експериментувати. Ми йдемо по шляху втілення в нашу систему електронного самоврядування. Це дасть можливість поліпшення комунікації і швидше вирішення всіх питань. От так живемо, трудимося, і я маю надію на майбутнє, будемо і працювати. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».